Без прагнення до досконалості викладач потрапляє в тенета трьох педагогічних гріхів – механічності, рутинності та банальності. Так колись сказав відомий німецький педагог-демократ Арнольд Дістерверх. Щоб уникнути цього, свою роботу розпочинає навчально-методичний центр «Школа освітніх інновацій». Комп'ютерна грамотність на сьогодні – це інструмент, яким повинен володіти кожен викладач, причому володіти так, щоб не задумуватися, щоб можна було його використати у будь-який момент, у будь-якій ситуації. Сучасні джерела фінансування, ідеї і ресурси для їх втілення – це все те, про що ми будемо говорити в моєму курсі. Що робити з різними джерелами інформації? Якому довіряти, а якому ні? Як зрозуміти, з якими інформаційними потоками ти маєш справу? Питання академічної доброчесності є одним із найважливіших для нас, для як викладачів, так і студентів. Навчати та навчатися доброчесно – запорука успіху, справедливості, високої якості освіти та, відповідно, результатів навчання наших студентів. Сьогодні у всьому світі продукуються мільйони терабайтів інформації. Це змушує нас всіх звернути увагу на те, як аналізувати цю інформацію, що з нею далі робити, як приймати рішення на основі цих даних. Ми під час Школи освітніх інновацій будемо намагатися дати відповіді на найболючіші запитання, методології дослідження, збору інформації та її візуалізації. Нещодавно реорганізований навчально-методичний центр «Школа освітніх інновацій» покликаний стати платформою для індивідуального і професійного розвитку тих, хто прагне самореалізації, самопізнання, саморепрезентації. Ми намагатимемося дати для наших викладачів такі інструменти, які могли би їм допомогти впроваджувати в своїй практиці студентоцентрований підхід і допомагати студентам особистісно зростати, професійно самовизначитися, визначати свої цілі в житті і, зрештою, бути професійно і особистісно успішними в цьому непередбачуваному, мінливому і динамічному світі. Досить влучно зауважив колись відомий політичний діяч Даніель Вебстер, який сказав: «Люди разом – то велика сила. Вони можуть здійснити те, чого ніколи не можна здійснити самотужки. Єднання рук та умінь, концентрація їхньої сили може призвести до всемогутньої дії. Тож давайте навчатися разом. Адже педагогічне новаторство – це свіже повітря, якому можна розправити крила та летіти до вершин педагогічної майстерності».